Дякуємо Аліні Пістол. Традиційно дякую всій команді великих новин. І бачимо з новин, із тем сьогоднішнього ефіру, що інформаційно насичений початок нового тижня. Мене звуть Григорій Блайда. З 19.30 і до 20.30 ми обговорюємо усе найцікавіше та найважливіше, звісно ж, для міста і України. 0800 305 048, наш телефон незмінний. Ви або до ефіру можете телефонувати і ставити свої питання, або ж, власне, напряму до журналістів Одеса Лайв, і ми обов'язково допоможемо вам розв'язати ваші негаразди комунальні, побутові, соціальні, навіть економічні. Відтак, переходимо до нашого традиційного вечірнього обговорення надважливих тем. Нещодавно в Одесі стався скандал. Звільнили викладача Національного університету імені Мечникова Дениса Ситнікова. Сталося це через те, що він назвав Севастополь російським містом. Звільнили також викладачку Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова Євгенію Більченко. Вона читала лекцію російською мовою та виступала проти закону про мову. Тож сьогодні разом з гостями студії обговоримо, як вплив Виваємо вне питання на політичну позицію громадян, як проходять етапи впровадження закону про мову в контексті і чому, власне, виникають подібні скандальні ситуації. Поруч зі мною троє гостей. Ігор Назаренко, директор Дослідницького інституту розвитку демократії, політолог. Ігор, вітаємо. Здравствуйте. Ігор Бичков, громадський діяч, керівник школи місцевого самоврядування. Добрий вечір. Добрий вечір. І Віталій Кожухар, громадський активіст. Віталій, добрий вечір. В нашому регіоні це вже не перше звільнення викладача через мовний скандал. І так, цього травня у Чорноморську у мовній перипетії потрапив викладач морського фахового коледжу Одеського національного морського університету Олександр Макаренко. У соцмережі Facebook він назвав українську мову мовою, процитую, окупантів і фашистів. Це була цитата. У користувачів соцмережі таке ставлення викладача Державного коледжу до української, яка є мовою викладання та виховання учнів цього навчального закладу, викликало обурення. Дехто тоді навіть звернувся до уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя. А адміністрація коледжу прийняла рішення звільнити викладача. І давайте почуємо, яке було формулювання. 18 травня видано наказ по коледжу, яким звільнено з посади викладача Олександра Макаренка згідно з пунктом 3 статті 41 Кодексу законів про працю України за вчинення працівником, який виконує виховні функції, аморального проступку, несумісного з продовженням даної роботи. І про звільнення викладачів повідомила народна депутатка України Наталія Піпа після звернення до Державної служби якості освіти України. Напередодні навчального року вона аргументувала критику вчителями мовного закону та їхнє ставлення до української мови. Давайте її думка тепер буде зараз в ефірі. Я не поліція моралі. Я людина, яка любить свою країну, мову, історію, вболіваю за нашу освіту і роблю все від мене можливе, щоб її покращити. За кілька днів студенти повернуться до навчання. І я не хочу, щоб на 8-му році війни вони чули з вуст деяких викладачів, що українська мова – блювота, що мовний закон – лімфовузол на тілі онкохворої американської колонії, а Крим – це Росія. Ось так. І маємо нагоду обговорити все, що сталося, зокрема, звільнення викладачки Національного університету імені Мечникова через те, що вона назвала, нагадаю, Севастополь російським містом. Це була цитата. Ігоре, що ви думаєте з цього приводу? Ну, чесно говоря, я вже устал від всього цього, як це сказати, перформанса, іначе це назвати не можу. Ведь, смотрите, український язик в Одесі і взагалі на території України, він, так сказати, впроваджується ще з времен Лазаря Кагановича. Я, наприклад, пам'ятаю фотографію 51-го року, фотографію нашого оперного театра, где весь репертуар написан на украинском языке. У нас 30 лет независимости. Кто-то помнит такие скандалы, там, за часів Кучмы, там, и... Це ви до чого? Это я к тому, что власть элементарно отвлекает внимание от своей неспособности руководить страной. Она устраивает вот эту вот охоту на ведьм, это же чистый маккартизм, ну, в чистом виде, вот, для того, чтобы, так сказать, опять же, взбудораживает население,
некоторые люди с слабыми нервами, так сказать, вот, тобто, честно говоря, говорят какие-то... відповідну політичну там маніпуляцію. Это политический заказ власти. Угу. Это политический заказ власти. Я больше ничего другого не вижу. И люди со слабыми нервами, ну, скажем, опускаются до каких-то, ну, неприемлемых. Я не поддержу ни одно из этих высказываний. Я считаю их неприемлемыми. Но я считаю, что людей довели. Гаразд. Ігоре, Віталію, ваша відповідь, щойно пролунала думка пана Ігора. Ну, первое, что я хотел бы сказать, что действительно языковая проблема, она достаточно такая, достаточно сложная, достаточно тонкая. И обращаться с ней нужно аккуратно. К сожалению, пока вот современный наш политикум управления, ну, Держуправление Украины, на мой взгляд, не демонстрирует таких способностей. Но с другой стороны, да, должен пройти какой-то период времени. Наприклад, я сам, я пишу українською мовою, а спілкуюся все ж таки більше російською, бо... Ну, так звикли. Але давайте про цей інцидент зі звільненням викладачки через те, що вона сказала, що Севастополь – російське місто. Тут мовний закон, мені здається, ні до чого. Давайте про це говорити. І от тут я хотів би сказати там прості речі. Що стосується Севастополя, то его историю, возьмите, ну, откройте Википедию, там, любой другой источник, и вы увидите, что Севастополь, ну или этот город, да, это место, имеет там порядка 400 лет римской истории, порядка 800 лет византийской истории, порядка 500 лет турецко-татарской истории, 134 года в составе Российской империи и 71 год в составе СССР. То есть, ну, уж как минимум с этой точки зрения, вот трудно назвать российским городом. Так, вы про Украину забыли, так, да, Виталий, забыли. Ось вы влучно выправили, ваша думка цікавить. Дело в том, что мне кажется, мы вообще немножко не об этом говорим сейчас. Ведь на самом деле надо вспомнить, об этом мы забываем, что у нас продолжается война. Война не только на фронте идет, и война идеологическая, и ведь на самом деле... преподаватель Сытник Денис совсем не глупый человек. У него есть свои определенные достижения в биологии, он там доцент. Он прекрасно понимал. Я считаю, что это спланированная провокация, потому что он не сказал в кругу друзей, и кто-то случайно снял на телефон и выставил в мережу. А он это специально на читаемой страничке в Фейсбуке выставил новость, которая тут же подхватывается новостными каналами и раздуется. Гаразд, він же знав, що вочевидь його після цього звільнять. І вочевидь звільнять не лише з університету Мечникова, і майбутнього в українських вишах йому тепер вже не буде. Совершенно верно. А він знає, якась альтернатива вочевидь є? Я так думаю, що дуже проста альтернатива. Или це були, як звичайно, частью робиться, заказна, хорошо проплачена інформаційний вброс. Это стоит очень дорого, поверьте. Он действительно понимал, чем он рискует. Кем проплаченный? Ну, естественно, России. Здесь у нас есть агентуры очень много. Не вскрытые, которые работают. У них есть задача. Вот смотрите, на сегодняшний день, если мое мнение, что на сегодняшний день в информационном поле Украина выигрывает у России? Немного. Объясню, почему. Создана Крымская платформа. Большинство наиболее влиятельных, развитых стран мира поддержало нашу инициативу о создании платформы. Они все поддерживают наш нарратив, что мы говорим, что Крым – это Украина. Ну, никто не выступает против. Точно так же надо информационно здесь внести, что Россия должна внести здесь, на нашей территории, спор внутри украинцев и показать это на международной арене. Посмотрите, они внутри нас, у них есть люди, которые не поддерживают эту идею, которые говорят, что Крым – это не Украина, а Россия, что это все законно произошло. Чего вы к нам цепляетесь, если вот народ, но это же правда, который... саме так и есть. Так им надо на что-то опираться. Мы на полутовом уровне постоянно кажем, что цей не визнає Украины, чем больше, той хочет России, там, той... той там ватник, той вышиватник, це ж постійно. Навіщо це демонструвати таким чином? Ну, потому что это война. И мы проходим через это. У нас нет, совершенно верно, слава богу, у нас демократическое государство. Потому что если бы такое было сказано, и мы это знаем, скажите в России любой активист,
что Крым – это Украина, и для него это закончится тюремным сроком. У них есть уголовная статья за то, что ты скажешь, что Крым – это Россия, Украина. У нас такой статьи нету, уголовной, за которую бы посадили. У нас, слава Богу, есть плюрализм мнений. Про агентуру ви так згадали влучно. 7 років триває війна, ледь фактично не перервані політичні стосунки з Росією, а ми кажемо про те, що вона існує і вона навіть має можливості, за вашим припущенням, підкуповувати певних освітян, зокрема поважних. Ну, чому так? Де СБУ, пане Ігоре? Ну, как СБУ занято более серьезными вопросами. Вот. Их... Это правда. Это правда. Да, она, так сказать... Поддерживает зеленую власть. Да, они, так сказать, отрабатывают то, что им поручают. Вот. Здесь, как вам сказать, ну, это вот то, что вы говорите, вот эти ватники, вышиватники, это же пиар-процесс. Это надо вот разделить народ Украины на вот такие вот условные группы, которые будут между собой грызться. У каждого своя история. Вот то, что вот коллега говорил, вот оно называется, почему, вот я тоже очень хорошо пишу по-украински, но опыта разговора в на украинской мове у меня небагато. Вот, поэтому я больше спілкуюсь российскому. А почему? Потому что это язык матери, это материнский язык. Вообще, это вообще британский термин. Материнский язык. Вот это материнский язык. Все остальные языки – это ученые языки. И, так сказать, и это как бы не отнимает и не добавляет патриотизма. Я считаю, что большинство народа Украины, ну, а может быть, да, абсолютно все, только каждый по-своему, любит эту землю. Поэтому как бы то, что у людей есть свои какие-то представления региональные. Ну, согласитесь, что... Даже вот на Западной Украине одна картина ми мира, розуміємо. А на Востоке, на юге, другая. Любити цю землю можна так, щоб її не відокремлювати від України, від терміну Україна. А інші кажуть, що взагалі я б не хотів, щоб вона була, ця Україна. І ось правильно зробив, що назвав Севастополь російським містом. І в Фейсбуці, зокрема, попри те, що да. він дуже суворо зараз банить, все ж таки під вигаданими нікнеймами в Телеграмі, а це взагалі розквітає буйним квітом, ця думка теж представлена і дуже широко. Ось, знову ж таки, питання до СБУ, питання до взагалі громадськості. Це нормально чи ні? Чи можливо взагалі нормально? Смотрите, на самом деле вопрос, как и у любого государства, как и у любого государства. Я вот тут, кстати, по поводу нашей демократичности не был бы столь, так сказать, уверен. Значит, у любого государства основная проблема – это экономический рост. Это промерено уже, ну, это аксиома, да? Если есть определенная цифра экономического роста, в государстве гражданский мир. На каком языке вы говорите? Это никого не интересует. Людям надо что-то купить, людям надо что-то продать. Люди занимаются делом, бизнесом, ходят на работу. Им не до вот этого вот выяснения. Ага, вы маете чей на Бельгию, Швейцарию, не чей Крым? Нет, да, нет, тут вот я не согласен. Вот, когда у нас экономические показатели такие, если бы нас, так сказать, вот не держали на вот этой игле финансовой, да, то я не знаю, сколько бы у нас уже был доллар. Смотрите, при нашей экономике у нас доллар держится, вот сколько, уже 3 года, да, 27? Я не хочу вам опонувати, Віталій, я так розумію, зараз буду вам опонувати, але за часів пізнього Кучми, за часів раннього Ющенка в Україні був неабиякий зростання економіки, навіть сильніше за економічне зростання Росії того часу. Да, і ось тоді саме ця тема виникла, саме тоді, в період економічного зростання. Ну, дело в том, что это уже... технология была, предвыборная технология, по Куч мы это знаем, разделение на Запад-Восток. Да. Там, более того, я вот Александра добавлю, вот, что при Кучме, да, был небольшой рост, но сильный, и мы это видим по росту цен на недвижимость. Она поперла при Ющенко, вот вспомните, вот совершенно люди верно. Покупали 5, квартиры. 6, до 10, да. до 8 года. Откуда? Потому что в страну вливался доллар, и он не вливался, это не наше достижение экономики. Мы включались в некую экономическую сеть. И эта сеть решает, в стране будет сытно или голодно. Хотим мы этого, не хотим, но это управляется не отсюда. Это экономический закон. Мы вышли за межи нашего обговорения. Да. Давайте повернемся. До Севастополя и украинского, да. чи
як то кажуть, в лапках російського. І от дійсно, я хотів би проговорити немного о том, о чому говорили колеги, оба от моїх візаві, да, що дійсно я согласен з тим, що дана ситуація, вона не случайна. Скоріше всього, це, ну, спланована провокація, ну, скоріше всього, в інтересах там бенефіціарів, які знаходяться в сусідній країні. Ну, тому що це на поверхності. В Росії. Да. А не міг пан Ситніков просто отак от з пересердя емоційно сказати без жодної спланованої акції чи жодної прокладки? Ну, ми не знаємо, може бути, він сам піаром займався, він-то розумів, який буде общественний резонанс. Ведь подобні ситуації возникають. Я сомневаюсь. Да, более того, он... Не, ну, он учился в Италии, в Финляндии проходил стажировку, в Москве учился. Поэтому это совсем не глупый человек. Он понимает, мало того, извините, любой преподаватель неплохой психолог, особенно преподаватель в высших учебных заведениях. Он общается постоянно с студентами. Он знает, что такое слово и как оно отражается на поведении и какая будет реакция. Правильно? То есть он, а насчет соцсетей 41 год ему или 42, да, он в этом очень хорошо шарит. Давайте договоримся, что мог он это сделать случайно, но вряд ли он нет, это сделал сомневаюсь. Случайно. Нет, я сомневаюсь. Он это сделал точно не случайно, но мы просто не понимаем. Мы тут в этой студии точно не сможем знать. Это заказ от северного соседа, или это его самопиар, который связан, ну, с его, да, какими-то соображениями? Можно предполагать. Но, да, он понимал, что его уволят. Можливо, да? Его уволят, ему они продлят при сегодняшнем, сокращении. Но, возможно, он навіть хотел уже звільнитися. Смотрите, при сегодняшнем сокращении, что принимает наша зеленая власть? Вот сейчас, прямо накануне нового учебного года вузов, сокращение финансирования вузов на 40%. Что там делать? Будем говорить позже. Что там делать? Давайте про ще один випадок вже в контексті пані Євгенії Більчак. Нагадаю, вона була викладачкою національно-педагогічного... Більченко. Вона викладачка університету імені Михайла Драгоманова педагогічного. Так ось її звільнили за те, що вона демонстративно вела свою лекцію російською мовою. Нагадаю, закон про мову набув чинності 16 липня 2019 року, але його запровадження відбувається у декілька етапів. Перша стадія впровадження закону стосувалася лише сфери обслуговування, де українська набула права пріоритетності над іншими мовами. Наступний етап розпочався у липні цьогоріч. Відтоді державною мовою мають проводитися всі культурні і розважальні заходи, мистецькі виставки, а також надаватися послуги у сфері туризму. Не менше 50%, тобто половини від усього асортименту, має стати українського продукту у книговидавництві та розповсюдженні друкарських виробів. Всі національні друковані видання та сайти ЗМІ, компаній, органів влади, державних та комунальних установ, інтернет-магазинів повинні будуть мати україномовну версію вже у 2022 році, а в 2024 році ці норми стосуватимуться також регіональних засобів масової інформації. Цьогоріч замовним законом сфера послуг перейшла на українську. Тепер будь-яке звернення до покупця має бути саме державною мовою. Щоправда, за бажанням клієнта, нагадаю, працівник все ж таки має право перейти на іншу мову. Крім того, державною мовою мали перекласти вивіски, цінники, меню та сайти магазинів. Втім, вже через два дні після набуття чинності цього закону до Офісу уповноваженого із захисту державної мови надійшло близько сотні повідомлень про порушення, а за перші півроку 2021 року таких скарг було понад 1300. І ще одна інформація коротко. Закон впровадили, а порушення досі стаються. До прикладу, минулого місяця у харківському кафе працівник передражнював відвідувачів, які просили обслуговувати їх українською мовою. Відео, яке це демонструє, викликало різку критику серед користувачів. І в Одесі теж був скандал невеличкий. Нас заклади та торговельні точки вже неодноразово опинялися у центрі мовних скандалів. Наприклад, один з ресторанів єврейської кухні. На сторінці закладу опублікували оголошення нібито українською, але з російською літерацією. Це викликало обурення користувачів соцмереж. Нагадаємо, так, згадали ці випадки, і навіть це було майже вчора. Скажіть, будь ласка, попри, от, за моїми спостереженнями, попри те, що ця норма існує, про те, що вас мають обслуговувати скрізь українською, окрім «доброго дня», ти починаєш спілкуватися російською з провізором аптеки, він одразу починає говорити російською. Мені здається, що, ну, проблеми чи то не існує, чи ти просто закон не дотримуєшся, норм закону не дотримуєшся. Смотрите, якщо ми відкриємо нашу рідну конституцію 96-го року, то і прочитаємо 10-ту статтю, і ми вдруг зразу поймемо, а конституціонен ли этот закон?
Что там пишут? Давайте. Там пишут о том, что украинский язык является государственным языком. Вот, и гарантируются всем гражданам права разговаривать на их языках, обучаться на их языках. Угу. И особый статус, там пишется об особом статусе русского языка. Уберите эту норму. Не можете убрать, не издавайте неконституционные законы. Как вы ставитесь до эффективности, панове Игорь Віталію, эффективности саме? От державною мовою в Україні є українська мова. Я зараз цитую статтю 10. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української в усіх сферах суспільного життя на всій території України. В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської, інших мов національних меншин України. Ну, розвиток. Не дісталися, що де ж вільний розвиток, якщо вам дісталися, що не використовувати средства масової інформації. Дивіться, російська мова, згідно з цією статтею, так логічно не належить до мови національних меншин, так? Бо російської, коми та інших мов та мов національних меншин. Колеги, давайте договоримося от о чому. Що, коли писалась дана стаття Конституції, ну, то есть, я думаю, что достаточно давно, ну, 96-й. Да, то у нас конституция 96-го. Вот. А после этого был 2014-й. Меняйте конституцию. Не можете. Хорошо. Но так или иначе, поле он был. И я вам скажу, мое личное отношение к Российской Федерации до 2014, до февраля там, 2014, оно было несколько иным. Существенно, причем есть Российская Федерация к русскому языку. А при том, потому что сегодня мы находимся в состоянии войны. Нет, подождите, русский язык, причем здесь... Подождите, я не являюсь поклонником Путина и об этом открыто заявляю. Но можно я закончу фразу? Я закончу фразу. Мы находимся в состоянии защиты от агрессии, которую нам несут носители русского языка. Вот так уж сложилось. Ну вы что же носитель абсурд русского языка? Это вы несете нам агрессию? Это так, абсурд. Или я? Я погодимся, мы же тут спрашиваемся и разумеем одни одного. Да, совершенно верно. На самом деле, я не юрист, мне очень сложно сказать. Тут есть, наверное, какая-то коллизия относительно норм Конституции и закона об украинском языке. Но надо понимать, на самом деле действительно очень долго нам впроваджили российскую мову тут. Это был долгий процесс. И мы уже все смотрели в интернет не один раз, как заставляли сначала чиновников здесь говорить только на русском, потом судей, и так далее, и так далее, и церкви. Все это было постепенно. Мы сразу к этому не придем. Так же, как и не придут преподаватели. У меня дочка учится в университете. И я вам скажу, что там, не буду называть какой университет, у нас сейчас много университетов. Так, так. Я вам скажу, что основная часть, к сожалению, преподает на русском языке. Причем, я вам скажу, у меня дочка училась в украинской школе, я специально отдал ее. И технические, связанные с IT и математикой, она лучше понимает украинской. А преподаватели не могут преподавать. Вот в чем дело. В мене питання, чи не робить помилки влада попередня, діюча, навіть місцева влада, яка підкорюється центральним вимогам законних норм, коли ставить знак рівності між Російською Федерацією, то, що ви кажете, пане Ігоре, і російською мовою, якою спілкуються, ну, 70% населення. Це на півдні України. Загалом в Україні це 40-50. Да, ось, да. Ось дивіться, ну, ігнорувати думку людей, які спілкуються російською і хочуть жити в тому просторі мовному, яким є їм комфортний, чи не це не помилка, на ваш погляд? Давайте про це поміркуємо. Ну, давайте, чому ми звертаємо так внимание на то, що русский язык здесь, в общем-то, в будущем, я считаю, неприемлем для государства, для украинского государства. Я объясню, почему. Потому что у нас есть агрессивное российское государство, которое использует русский язык как средство нападения. Как если бы этого не было, инструмент. Как один из инструментов.
надо защищать русскоговорящий, притеснение русского языка, хотя на самом деле здесь притеснение украинским языком. Видите, вот в чем дело. Проблема. Мы им даем повод. Зачем мы им даем повод? Не вот мы даем повод. На самом деле они без повода это закон делали. Об Украине, они вот этот закон, языковый закон могут отнести куда угодно. Уже Венецианская комиссия его осудила. Его осудили уже все, кто мог. И Российская Федерация везде его показывает. Зачем мы им даем повод? Давайте возьмем другой понять. Пример. У нас же кроме закона о языке, и языке как таковом, у нас, например, есть телевидение. Какие-то те, там, каналы у нас закрыли, там, российские каналы у нас закрыли. Можно было бы сказать, ну зачем это делать? Давайте все-таки опять откроем наш информационный простер там, российским телеканалам. Но давайте мы с вами, если вот для интереса, зайдем и посмотрим. И я думаю, что тот, кто смотрит там российские ТВ, в Ютубе полно, сколько хочет. Они как смотрели, я как журналист скажу, что просто на російських каналах лунали антиукраїнські гасла. Постійно. Всі гасла здебільшого, давайте будемо чесно казати, загрожували національній безпеці і миру в Україні. Але це ж не російська мова. Російська мова, мова там Пушкіна, мова кого завгодно, нас з вами, вона не загрожує національній безпеці. Ніколай Васильович Гоголя, я не опоную вам, панове, але хочу розуміти це. Смотрите, если бы русский язык не применялся как один из инструментов, в том числе агрессии, этой, агрессии, да, политической, военной и так далее, я думаю, что этой проблемы бы не существовало. Более того, если бы Россия не напала на Украину в 2014 году, этой проблемы бы не существовало. Я согласен с тем, что то, что происходит сейчас, далеко не всегда эффективно, далеко не всегда там, правильно. Можно было бы сделать лучше, тоньше и по-другому. Я об этом говорил в начале эфира. Ну, извините, не получается. Но это уже следствие, это не причина. Вот о чем нужно говорить. Чи не хочемо, не хоче влада, так би мовити, поставити хрест на тих людях, які пручаються мовному закону, причому не є адептами сусідньої держави, не є її палкими прихильниками, а просто вважають, що їх просто, їхню думку, їхню позицію ігнорують. Жаль, но так, ну, така ситуація має місце. І коли ж наголошують про те, що будуть штрафувати за невиконання мовного законодавства, це таким чином відрізає ту частину населення, яка б, якби цієї норми не було, симпатизувала будь-якій проукраїнській владі. Ну, я думаю, що ніхто не ставить цілі, щоб відрізати этих людей, допустим, ну там от Украины или от украинского суспільства. Но ситуация в целом некого давления, она безусловно существует. Думаю, единственное, знаете, что я говорю, нас оправдывает, это та ситуация, в которой мы находимся. Мы вынуждены защищаться любыми доступными нам способами. Вы знаете, я думаю, что мы сейчас проходим процесс становления. Это все нормально, это естественно. Находясь внутри процесса, нам очень тяжело. 20-30 лет, чуть больше, это будет вспоминаться как сложный процесс становления украинского государства. И детям, скажу, молодежь в основном здебільшого розмовляет украинскую мову. Дуже багато в высших начальных закладах розмовляет украинскую мову принципово. И я вам скажу, час? Что это надо время, да, чтобы это все пережить. Надо, чтобы наше поколение умерло, чтобы мы отошли в сторону, и наши внуки уже с другим мышлением, с другими взглядами на жизнь, с другим отношением к государству и к построению государства, и к каким-то внутренним, я знаю, взглядам, маркерам. Это будет несколько другая жизнь, другие люди. И я вам скажу, что вот мне всегда нравилось пример. Я когда там узнал, я до этого не знал, там не столкнулся, это становление иврита в Израиле. В Израиле, когда его только образовали, разговаривали на каком хочешь языке. На немецком, на идише, на арабском, на каком угодно. На иврите вообще очень мало разговаривали. И посмотрите, это государство за очень короткий период сделало этот язык государственным, и там все разговаривают. Ничего страшного не случилось. Но при этом Игорь, у нас хорошие экономические условия. В Израиле очень хорошие экономические условия. У меня они товарищ, это начали во время войны. Только образовалось государство, сразу война началась. Война-то началась. Но там была гигантская финансовая помощь. По-моему, даже сейчас еще существует американская помощь в 37 миллиардов долларов в год военной помощи Израилю.
Посмотрите на тот Израиль. Да. Посмотрите, как Украина, сколько получает Украина помощи и сколько получает Израиль. 37 миллиардов долларов в год. Можно жить, так и да? Не надо воровать, и нам бы была помощь. Ну, у нас правда, более государственная значит, позиция. Там 8 мільйонів щось на рік, просто там, чисто смішні гроші. Там, коли порівнюють все, що лишили американці Талібану, там десятки мільйонів, там на десятки мільярдів, да, мільярди. 80 злишком мільярдів доларів озброєння, те, що лишилося. Ну, виведено із строю, в основному. І ось так, ну, ось так. А Україні при цьому так, там, я... І виведено ли, тому що є мнення, що американці ушли не зовсім, і на самом деле... Ну, це зовсім друга багатогранна розмова. Ігоре, виходить так, що ви сьогодні були як балансом між двома позиціями. Давайте коротко підіймо підсумок, 30 хвилин того, що сталося на тлі цього скандалу з викладачем Мечникова і педагогічного університету. Окей, я постараюсь дуже швидко і кратко. В чому даний господин, який цю сентенцію зложив, був не прав? Тому що, да, де-факто на сьогодні там Севастополь і Крим, вони російські. Де-факто, не до юре, вони по-прежньому остаються українськими. І порівняння дуже просте. Якщо у вас грабитель на темній вулиці отобрав бумажник, де-факто он его, но де юре по-прежнему ваш. И вы имеете право, и, как правило, вы это делаете, сделать все от вас зависящее, чтобы свой бумажник себе вернуть. От і все. Зрозуміло. Дуже дякуємо, що ось так і емоційно, і конструктивно поговорили на цю справді важливу гуманітарну і соціальну тему для кожного українця. Тож, далі про мовні скандали ми продовжимо, але іншим днем.